Робота з файлами в середовищі графічного редактора. Формати файлів. Ви вже знаєте, що графічний редактор – це комп'ютерна програма, яка надає можливість користувачам створювати і редагувати на екрані комп'ютера зображення, а потім зберігати їх для подальшого використання. Збереження файлів у середовищі графічного редактора – не відрізняється від збереження файлів в інших програмних застосунках. Здійснити збереження зображення можна різними способами. Способи збереження зображення. За допомогою команди вкладки «Файл» «Зберегти» чи «Зберегти як». У першому випадку файл буде збережений за старим іменем. У другому буде запропоновано ввести нове ім'я. Також за допомогою комбінації клавіш Ctrl-S або Shift-F12 для збереження раніше створеного зображення у файлі зі старим іменем. За замовченням Paint надає файлу розширення PNG. Для збереження зображення в іншому форматі треба вибрати його із списку в полі «Тип файлу». Формати файлів растрових зображень. Формат файлу визначає спосіб збереження даних, спосіб кодування даних, алгоритм стиснення, якщо задіяний, тощо. Основним форматом у Paint є PNG, але підтримуються також інші формати. Наприклад, BMP – це формат для збереження растрових зображень без стиснення, підтримує велику кількість кольорів, але файли в цьому форматі мають великий обсяг. JPEG – формат для збереження растрових зображень зі стисненням за рахунок втрати якості. Із зображення видаляється інформація непомітна для ока людини. Файли в цьому форматі мають невеликий обсяг. Формат популярний для розміщення зображень в інтернеті. PNG – формат для збереження растрових зображень зі стисненням без значної втрати якості. Підтримує велику кількість кольорів, але меншу, ніж формат BMP, створений як формат для передавання зображень в мережі. Зображення, збережені в растровому форматі, важко редагувати. Об'єкти растрового зображення, навіть якщо вони були створені за допомогою певних інструментів графічного редактора, неможливо відокремити. Можна лише виділяти окремі фрагменти зображення. Формати файлів векторних зображень. А от векторні редактори зазвичай мають свій внутрішній формат для збереження векторних зображень. Наприклад, CorelDRAW, CDR, Adobe Illustrator, L та інші. Формат SVG підтримується графічним редактором Inkspace та багатьма іншими векторними редакторами. Зображення, збережені у векторному форматі, можна продовжувати редагувати у відповідних графічних редакторах, і кожен об'єкт можна редагувати окремо. Відкриття файлів у середовищі графічного редактора Paint. Алгоритм відкриття файлу. Вибрати команду вкладки «Файл», «Відкрити». У вікні відкриття файлу вибрати папку, де збережений малюнок. У робочій області вікна виділити потрібний файл із малюнком, клацнувши його вказівником миші. Натиснути кнопку «Відкрити». У робочому полі графічного редактора Paint з'явиться зображення, яке можна опрацьовувати, змінювати, додавати об'єкти, вилучати фрагменти тощо. Інші способи відкриття файлу. Викликати команду «Відкрити» за допомогою комбінації клавіш Ctrl-O, а далі за алгоритмом. Або знайти потрібний файл у списку «Останнє зображення». Це список останніх файлів, що відкривались, та клацнути його мишею.
Двічі клацнути значок файлу, відкриється і програма, у якій створювали зображення, і саме зображення. Клацнути значок файлу правою клавішею миші, вибрати команду контекстного меню «Відкрити за допомогою» та в списку відображених програм вибрати «Paint». Якщо під час роботи з комп'ютером у вас відкриті файли із зображеннями, які вже не потрібні для роботи, їх краще закрити за допомогою команди вкладки «Файл» «Закрити» або «Вийти». Якщо до зображення було внесено зміни, на екрані з'явиться інформаційне вікно, у якому буде запропоновано зберегти зміни. Якщо ви не робили жодних змін або хочете від них відмовитися, натисніть кнопку «Ні» – «Не зберігати» і файл закриється без змін. Коротко про головне. Програма Paint надає можливість створювати, відкривати, зберігати файли із зображеннями в різних форматах, використовуючи команди вкладки «Файл», панель швидкого доступу, спеціальні комбінації клавіш тощо. Далі буде.